Вітаю підписчики і гості каналу. Роблю ремонт двигуну і стикнувся з такою проблемою. Не можу витягти гільзу. Не хочу желізними наставками бити. Пластиком ось бив, вібрує. Не виб'ю. Дерево колеться. Желізом не хочу бити, тому що мій знайомий вибивав гільзу желізною наставкою і побив гільзу. Це ось вона. Порізав на оправки. Дві оправки такі зробив. Одну залишу собі, а одну віддам товаришу. Якби витягнутий колінвал був, то там би простіше шайбу можна було б таку зробити і болтом витягти. І бігом на скору руку зробив таку оправочку собі. Ось таку. Довжина 26 см, 260 мм. Вставляється вона ось так. Гільзу. Видно. Ось так і буде з тої сторони тягтися. Це я показую на гільзі, на оправці. Зробив. Нема такого нічого желіза. Не хочеться портити. Зробив з доски вирізав. Зараз бігом соберу, попробую витягти. Так. Доска 40-ка не видержала. Лопнула. Знайшов я з полуосі флянець цей. Привертів отвір там в йому. Обрізав, привертів отвір. Вставив сйомничок цей. Він зайшов нормально, геть. Через колінвал там повністю нічого не буде видно. Він пройшов через колінвал геть гарно. Попробував. Тягнуть ось. Треба прикладати силу гарно. Так, що тут видно? Тягнеться. Так. Я тут показую. Так, воно вже такий зубчик витягнув трохи. Тягнеться. Сидить дебе. Я б його не витягнув, не вибив би молотком. Або побив гільзу був, або не знаю що. Так, тягнеться, ну вже скільки витягнув. Ну от якось так. Така приспособа. Зараз буду тягти далі. Так, ну ось ще раз. Розміри бігом. Довжина у мене вийшла 26 см. Тут діаметр самий більший 90, щоб вона проходила в блокові хорошо. Виступа оцю 80, ну по гільзі. У кого більші гільзи по своїх розмірах. Ну, так воно вставляється туди. Отак. І вона випихається.
оці скоси, щоб вона центрувалася. Ну все, до побачення.